Альона Мостепанова, арт-менеджерка бізнес-простору The Gallery, організовує творчі заходи. Коли переїхала з Одеси до Миколаєва, дівчині не вистачало тут культурних акцій, тому Альона почала організовувати їх сама. Її захоплює сам процес такої роботи. Спілкування із талановитими людьми та схильні відгуки від миколаївців. Світлана Бойкова-Калюжна – художниця, дизайнерка. Бере участь у всеукраїнських виставках і показах. Виконує настінні розписи інтер'єру та екстер'єру. Доброго ранку. Добрий ранок. Вітаю наші наукові студії і вітаю із відкриттям виставки, персональної виставки, яка відбулася вже в ту п'ятницю. Але сьогодні також актуально про неї говорити, тому що, як я знаю, місяць ще можна буде на неї завітати і подивитись. Так? Ну і, звісно, не можна запитати. Перше, це про те, як готувалась вона. Тому що я знаю, що відкриття персональної виставки – це завжди дуже так клопітка робота, це і страшно, от як це буде сприймати глядач, так, і як це все підготувати, зібрати. От розкажіть, будь ласка, Світлано, як вибирались роботи? Тому що для митця це найважче, напевне. Да. На самом деле вибір робот був, ну, навіть не случайний, тому що я їх так розподілила по трьом локаціям. Це от три самые любимые направления, которыми я люблю заниматься. И вот в одном из залов, там немножко нового, то, что я начала только недавно, это портреты. Я их очень боялась раньше, потому что это всегда ответственно. Ты должен изобразить человека, ну, минимум похожим, да, чтобы он себя узнал на этом портрете. Поэтому это вот немножко нового такого моего дыхания. А так это один зал, первый зал – это у нас натюрморты, просто цветы. Второй зал – у нас там собран пейзаж в основной своей массе. Это морские пейзажи, это пленэрные работы. Вот наша река, Мигея, Актовский каньон. То есть все нами любимые локации, скажем так, нашей Николаевской области. Самое интересное, самое красивое. И третий зал – вот там такие более масштабные вещи, тоже связанные непосредственно с морем, с Николаевом, и вот немножко портрета. Немножко портрета. А ці роботи виконувались нещодавно, або ж вони вже давно? Ні, це роботи, виконані за останні, скажем так, 5 років. Да, это вот избранные работы. Всех работ, конечно, не выставишь, потому что очень много работ сейчас уже в частных коллекциях. Да и здесь на выставке представлены работы из частных коллекций в том числе. Вот. И как бы, вот да, пятилетний такой отчет. Как, потому что персональная выставка – это всегда волнительно очень. Это всегда ответственно. Я принимала участие в сборных выставках, и поэтому какой-то опыт выставок уже есть. Но вот так, чтобы я одна и совсем все про меня, то это впервые, да. А як взагалі от для художника от карантин чи вплинув на вашу творчість? Тому що я знаю, що у багатьох це такий був стрес, коли це все почалося. І чи якось на творчість це зробило? Ви знаєте, я можу сказати, що карантин на мене повлияв положительно. Тому що у мене з'явилось час, коли мені не потрібно нікуди біжати, коли я посвящена сама собі. І іменно за карантин я многое доділала, то, що було недоділено. И стояла, ждала в уголочке, и много новых работ. Для меня это был положительный период жизни. Отже, цей позитивний період, так, ми побачили вже у п'ятницю, хто встиг, а також можемо побачити іще і місяць. От скажіть, Альоно, як взагалі це готувалося, тому що в карантинний період, зараз адаптивний карантин, але все одно маємо пам'ятати про безпеку. От як от в плані організаторського то, цього всього, як це все відбувалося? Ну, ми з Світланою, у нас завжди як почетний гость, вона була завжди на відкритті всіх виставок, і давно вже хотела сделать свою, но все переживала, как это внедрить, и мы все вот оттягивали. Потом уже у нас была ярмарка в марте месяце, уже вроде бы договорились весной сделать выставку, но случился карантин, мы закрылись, не работали. И вот сейчас Светлана у нас первый, кто открывает выставки. Да, после карантина, после такого периода длительного, да, мы решили уже открыться, потому что мы соскучились за творчеством, соскучились за людьми, и очень хотим, чтобы все пришли. Конечно, мы здесь приглашали в основном тех, кто наши постоянные, то есть более такие личные приглашения для того, чтобы не было сильно много людей. Но у нас большой зал, там достаточно пространства для того, чтобы не было такого столпотворения. Все, что необходимо, все у нас есть, все подготовлено.
люди так же само, которые приходят, они придут в масках, да, там кто-то. Да, мы предупредили всех. Все, да. Санитайзер, все есть, да. Да, сейчас мы 2,5 месяца, когда не работали, то сейчас такой период, как заново все. Все надо начинать заново. Ну, ми готові. Все оновлено, але все спочатку завжди буває якось яскраво. Я думаю, що ця виставка зробила новий подих, так, і в галерею. І дійсно, друзі, не забувайте, якщо хочете піти подивитись, будьте обов'язково у своїх захисних масках. У кого одноразові, у кого багаторазові, не забувайте їх вчасно змінювати. Але і це допомагає нам, дає можливість насолоджуватись тим мистецтвом. І от ви казали, що ви от зараз почали писати портрети, так? А коли настає у художника той момент, коли хочеться спробувати щось нове? От, можливо, відкривається душа для того, щоб от новий напрямок вийти. Ну, для мене це завжди случайність. Нет такого целенаправленного. Это получается случайно, какой-то порыв, какое-то желание. Ты, потому что лиха беда начала, это вот не зря такая поговорка, потому что начинать новое всегда очень тяжело. Ты пытаешься оттянуть этот момент, потому что тебе страшно начинать. У детей страшно начинать белый лист, они пугаются. И вот так же и у взрослых. Это происходит у всех абсолютно. И как-то случайно тебе подворачивается какой-нибудь референс удачный, и ты начинаешь, и ты понимаешь, что у тебя получается, и почему бы нет, почему бы не попробовать. И в голове феерия сразу образов, какие-то фантазии на эту тему. Ну и как художник ты двигаешься дальше, ты пробуешь новое. Ну это всегда, для меня это случайность. Я не ставлю перед собой конкретных целей каких-то, вот я должна сделать это и это. То есть вот если оно идет от души, от какой-то любви, от сердца, вот. Вот оно все, когда складывается, все получается. Круто. Ну от і давайте трохи порад для тих художників, які зараз слухають, можливо, думають, що от час починати щось нове. От як от це зробити? От просто сьогодні, просто зараз розпочати щось нове. Ніколи не боятися нового, ніколи не боятися. Я завжди це всім говорю, ніколи не боятися чому-то вчитися новому. Я скільки живу, стільки вчусь. Коли у мене діти спрашивали, Світлана Петровна, скільки років ви вчились рисувати, я говорю, я вам скажу, я почала в 10, вот так, осознанно рисувати, да? До этого конечно, рисуют в детстве все, и по сей день я всегда чему-то учусь, поэтому не бойтесь, делайте какие-то зарисовки, если вы боитесь сразу что-то начать, начинайте с малого, маленькими шажочками вы всегда придете к большому. Круто. Я думаю, якщо ви хочете все ще отримати це натхнення, то можна завітати на виставку, подивитися на роботи і таким чином взяти для себе щось те, чого вам не вистачає, можливо, для того, щоб почати якусь нову справу. І не можна запитати, Альона, от я знаю, що з карантином ось цим зараз неможливо якось планувати все наперед, але чи є вже план наперед у галереї, чи будуть ще виставки? На кінець августа і вже осінь. Угу. То есть вот сейчас будет Светланина выставка, а потом уже аж на конец августа там уже начинаем. Да, сейчас планируем, как оно будет, но планы есть. Але главное не втрачати оптимізму. Я вам дякую, що завітали. Дякую. Я вам бажаю найкращого продовження виставки, так, щоб все було круто. Нагадую, глядачі, не забувайте про маски. А я нагадаю, хто до нас сьогодні завітав. Альона Мостепанова, організаторка арт-простору Галері Рів'єра та Світлана Бойкова-Калюжна, художниця, виставка якої вже відкрилася і відкрила новий етап у галереї. Саме у п'ятницю 3 липня і триватиме ще місяць. Тому, якщо хочете встигнути подивитися, встигайте, місяць дуже швидко пролітає.